Хмельничанка Олена вважає, що місту давно потрібна була така вбиральня. Жінка додає, за вхід не платила. Але, на її думку, мінімальну плату необхідно встановити. Потрібно, звісно. Класно. Як там умови? Чудові. Нема до чого придратися. Хмельничанин Святослав каже, що тепер тут комфортніші умови порівнянні з тим, що було до реконструкції. Все дуже гарно зроблено, все чистесенько, все помито, все чистенько, все гарно. Громадська вбиральня у сквері Шевченка є інклюзивною. Про це каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, усередині, окрім туалету, облаштовано кімнату матері і дитини з пеленальним столиком та бойлером з гарячою водою. Також є 10 кабінок чоловічих та жіночих. Той туалет, який був раніше, був підвальний, дуже незручний, абсолютно не інклюзивний, не відповідав ніяким санітарним нормам, в суті був напівзруйнованому стані. Будувати вбиральню почали у 2018 році, відкрили у жовтні. Проте досі об'єкт не зданий в експлуатацію. Чому, пояснює Василь Новачок. В ході будівництва виникали певні додаткові роботи. Ті додаткові роботи оплачені не були, адже в бюджеті кошти на то були не передбачені. Зараз, десь сподіваємося, на цьому тижні буде сесія міської ради, на якій передбачать кошти на додаткові роботи, ми зможемо повністю їх оплатити, а потім здати його в експлуатацію. Зараз вхід у вбиральню безкоштовний, але це тимчасово, поки об'єкт не здадуть в експлуатацію, додає Василь Новачок. Ми не можемо порахувати і провадити плату за вхід. Сподіваюся, що вже у січні наступного року ми її на виконавчому комітеті затвердимо. Чому це так необхідно? Тому що туалет дуже якісний, гарний. І, на жаль, дуже багато туди заходять осіб, які ведуть асоціальний спосіб життя і його руйнують. Так? Плата за вхід і людина, яка б ту плату приймала, частково би тих людей звідти відсікла. Розрахунки в будь-якому випадку буде затверджувати виконавчий комітет, але я вважаю, що це буде десь в районі 5 гривень. Чиновник розповідає, де ще з'явилися нові громадські вбиральні. Зробили туалет Франка в парку, в Дендропарку, тепер Шевченка, зробили модульну кабінку на вулиці Проскурівській, перехрестя Соборною. Ну і також зробили туалет, який не коштував грошей місту за рахунок інвестора у парку Молодіжному. По суті, найбільшою такою наболілою проблемою це у нас зараз є парк Чекмен. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.